Я кую. От скажіть мені, голубе мій, давненько у нас не були. Давненько. А сусідів забувати недобре. То щастіше бувайте у нас. Серденько моє, а що це ви сьогодні так прибалом тобі у фрагу? Чи куди їдете, чи що? Та я тільки до вас, шановна Катерино Іванівно. Так чого тоді у фрагу? Неначе на Новий рік з візитом. Я наважився приїхати до вас, просити вас вислухати мене. Я, розумієте, дуже хвилююсь. Мама, приїхав гроші просити. Не дам. Так що б у вас просто не сталося? Я, розумієте, дуже хвилююсь, але тільки ви одна і можете мені допомогти. Та не розмовляйте вже, говоріть! Я наважився просити руки вашої доньки, Наталії Степанівни. Іване Васильовичу, я щось не дочула чи що? А ну повторіть ще раз. Я наважився просити вас руки... Боже мій! Івана Васильовичу! О, голубчику, ой, мій! Це ж була моя мрія! Я ж вас так любила! Ой, Боже мій, як рідного сину! Бажаю вам мало любові та слагоди. Ой, щось я розгубилася. Напевне, від радості. І звідки ж воно впало? Піду на першу покличу. Катерину Іванівну, скажіть, а чи можу я розраховувати на її згоду? Такий справді красен. Та погодиться вона, погодиться. Вона ж вас закохана, як та кішка, по самі вуха. Наталочку, іди сюди. Наталочку. Холодно. Я весь тремчу, не наче перед іспитом. Тут головне рішучість, бо ж оце якщо довго думати та вибирати між ідеалами та справжнім коханням, то ж так ніколи і не одружишся. А Наталія Степанівна, вона чудова, відмінна господиня. Вона красива, розумна. Мене, але ж я не збираюся її варварити, але чого мені іще треба? Ой, в мене вже до цього хвилювання розпочався шум у вухах. Не піду одну. А не одружуватися мені не можна. По-перше, мені вже 35 років, вік вже, як то кажуть, критичний. А по-друге, мені треба правильне регулярне життя. Я запальний, завжди дуже хвилююсь. У мене постійне серце биття і у мене порок серця. Але найжахливіше в мене це сон. От щойно ляжу в постіль і тільки починаю засинати, як раптом у лівому боці щось як смикне і вб'є в плече і в голову. Я із зелішка підхоплююся, як навіжений, але трішки візьму, походжу, заспокоюсь і знову вульвульвулягаю. Але знову тільки почну засинати, як в боці щось знову смикне. І так за всю ніч разів з 20. Тож, але одружуватися мені не можна. Шановна Наталія Степанівна. Вибачте, я подумала, я в парку. Сідайте, будь ласка, ви так давно в нас не були. Дякую. Хочете сидіти? Ні, дякую, я вже кушав. Ой, сирники. Ні, дякую, я не палю. Погода сьогодні чудова. А вчора такий дощ був на роботі, нічого не робив. А ви скільки копить сіна на посилу? Ой, але знаєте, а я скосила весь лук, а тепер думаю, як до моєї сіна там не згоріло. Дивина, ви у фраку, ніби на бал зібрались, чи я? Між іншими погані, що ви? Правда, навіщо ви
пані Мар, я приїхав, щоб просити вас вислухати мене. Розумієте, я дуже хвилююся. Ну, що це справа? Я намагатимусь коротко. Наталія Степанівна, ви маєте знати, що я з самого мого дитинства дуже добре знаю вас і всю вашу родину. Адже рід Чубукових і рід Ломових завжди були в дружніх і навіть, так сказати, в споріднених відносинах. Крім цього ж, моя земля тісно межує із вашою. Якщо, може, пам'ятаєте, то мої козяця чи лужки тісно межують із вашим Березняком. Я перепрошую, Іване Васильовичу, я вас переб'ю. Ви сказали мої козячі лужки. Та хіба ж вони ваші? Мої, Наталія Степанівна. Ну що ви, Іване Васильовичу, козячі лужки наші, а не ваші. Та ні, опам'ятайтесь. Вони мої. Це для мене новина, та звідки ж вони ваші? Як це звідки? Я зараз кажу про оті козячі лужки, які входять клину між вашим Березняком та Горілим болотом. Ну саме так, вони наші. Та ні, вони мої, Наталія Степанівна. Опам'ятайтесь, Іван Васильович, яких це ти вони стали вашими? Як це? Та я себе скільки пам'ятаю. От вони завжди були моїми! Ага, ну та вже ні, даруйте! Та ні, з паперів це видно! Наталія Степанівна, от колись козяця чи лужки були спірними, це так, але зараз уже всім відомо, що вони самі мої, і сперечатися тут не маю чого. Розумієте, колись бабуся мої тітоньки віддала оці козячі лужки в безстрокове, безоплатне користування селянам, дідусь, вашого жого батьки. Адже колись селяни опалювали ливни яйцем, і селяни оцією землею користувалися років 40. І звикли їх вважати як би своїми. А це вже потім, коли вийшло положення. Зовсім не так, як ви розказуєте. Дідусь і прадідусь всі вважали, що їхня земля доходила до Горілого болота. А значить, і козячі лужки нашими, що ж тут сперечатися, навіть досадно. Та я вам паперів покажу, Наталія Степанівна. Ну ви просто жартуєте, або дратуєте мене. Володіємо землею 300 років, і тут нам заявляють, що земля не наша. Мені недорогі ці лужки, там якихось 50, і коштують вони якихось 300 карбованців. Але мене обурює несправедливість, скажіть, що хочете. Але несправедливість я терпіти не буду. Та я благаю вас, вислухайте мене, шановна Наталія Степанівна. Ну, колись бабуся моїй дідусі віддала оцю землю селянам, дідуся вашого батюшки. Татус, дідуся, бабуся, нічого тут не розуміє, лишки наші, оті все. Ви хоч два діда маєте, хоч 15 фраків потягніть, а вони наші. Вашого я не хочу, але свого втрачати не маю наміру, як вам завгодно. Знаєте що, Наталі Степанівно, мені оці лужки теж не треба, але я із принципу, якщо бажаєте, я вам їх навіть подарую. Що? Та я сама вам можу їх подарувати, тому що вони мої. Це як мінімум дивно, Іване Васильовичу. До цих пір ми вас вважали добрим сусідом, другом. Минулого року давати вам свою молотилку і через
що сперечатись. Ах, молодість, молодість. Ангели мій, голубчику мій, лужки наші. Ну, Катерина Івановна, ну, я благаю вас, ну, будьте хоч, хоч ви виросуть зудливливою. Ну, ви пам'ятаєте, колись бабуся мої дідусі віддала оці козачі лужки в безоплатне, безстрокове користування. Сель, селянка нам, вашу, що, адже колись у нього полювали прицеглу, і селянки у цієї землі малею аж цілих 40 кроків користувались, а це вже потім, коли вийшло положення. Дозвольте, дорогоцінне, ви забуваєте, що тоді селяни не платили вашій бабусі, так лужки були спірними, а зараз кожен собака знає, що вони наші. Ви там певно плану не бачили. А я вам довідну, що вони мої! Що ж, не доведете? Доведу! Та для чого ж так кричати? Криком нічого не доведете! Я вашого не бажаю, та й свого не маю наміру забирати. З якого це дива? Ну добре, якщо вже на те пішло, то я і краю, ви маєте сварювати ці лужки, то я їх краще мужикам подарую, ніж вам. Що? Та яке ви взагалі маєте право? Дозвольте, дорогоцінний, це вже мені знати, маю я право чи не маю. До речі, молодий чоловіче, я за вас старша і не дозволю, щоб ви розмовляли зі мною в такому тоні. Та ви, я бачу, взагалі, і з мене не гнусуєте. Мою землю на озим ваєте своєю і при цьому хоч хочете, щоб я залишив шанси спокійний. Двулика, калуста, натура, ось так. Ось моя шляпа, а ви інтриганти, дивіться.
Каїна, неможлива земля. Мені важливий тільки принцип. Саме так, принцип. Крім того, що в мене є докази. Колись бабуся моїй дідусі віддала цю землю селянам від дідуся вашого батюшки. І вони пересували. Годі вже про це. Давайте поговоримо про що-небудь інше. Що ж почати? А скоро збираєтесь на полювання на тетерюків? На тетерюків? Ви знаєте, планую розпочати якраз саме після шляжни. Ох, а ви ж певно і навіть не чули, яке в мене нещастя. Мій собака, мій сіркого, як і кого ви дуже добре знаєте, розумієте, закульгав. Та ви що, чого? Не знаю, може вивихнув, може все собаки покусали. Ех, чудовий собака! Я вже не кажу про гроші, адже я за нього Миронову аж цілих 125 карбованців заплатив. Заплатили, Іване Васильовичу. Та чому? Надо вести, панино, адже собака чудовий. Ну дивіться, мій покійний батечко за нашого Рябка 85 карбованців дав, а наш Рябко 100 разів кращий за вашого сірка. Рябку? Краще сірка? Та що ви? Рябку краще сірка. Ну, звичайно, Рябко ще молодий, не обсадів, але по ладам і по розвіді немає кращого навіть Волчанецького. Але ж розумійте ви, Наталія Степанівна, що ваш Рябко підноздуватий, а підноздуватий собака завжди гірше. Що? Піднуздувати? А ще чую. Так, у нього нижня щелепа коротше верхній. А ви міряли? Міряв? На голи? То навряд чи. По-перше, Іване Васильовичу, наш Рябко породистий, густопсовий, він сир запрягає із телески. А у вашого сірка і до породи не зберешся. Тож він старий, надворний, як шкафа. Старий? Так. Та я за нього і п'яти ваших рябрябків не візьму. Сірко то собака. А рябрябко, чого ти? На мені тут сперечатися смішно. Досить, Іване Васильовичу. Сьогодні сидить якийсь дух суперечності. То ви зачинушки ваші, то сірко краще за Рябка. От я найбільше не люблю, коли людина говорить не те, що думає. А ви що до вас знаєте, що наш Рябко зараз краще за вашого цього дурного сірка, але ви що ж сперечалися? Я бачу, Наталія Степанівна, що ви вважаєте мене або за сліпого, або за дурня. Та ж ти зрозумієте ви врешті-решт, що ваш Рябко піднуздуватий. Правда. Піднуздуватий. Правда. То чого ви кричите, добродійко? А чого ви говорите? Дурню вашого. Сірка вже давно пристрелити, а ви порівняли з Рябком. Добродійко, я пропоную припинити цю суперечку. Мене уже серце биття. Добродійко, я прошу вас замовкніть, у мене лопається серце. Замовкну, поки ви не зізнаєтесь, що наш Рябко стоїть краще на ваших цірках. Та у 100 разів гірше. І що так здорово вимальці? А вашого сіркові збігати не потрібно, мені не вистачить добрі. Замовкніть, у мене лопається серце. Замовкну, поки ви не зізнаєтесь, що наш Рябко краще на ваших цірках. Дорогоцінні, ви не хвилюйтеся, ви праві. У вас
нашого сірка є свої добрі якості. Він густовсовий і на твердих ногах. Мамо! Але є у нього дві істотні вади. Він старий і з короткою мордою. Катерино Іванівно, на минулих лобах мій сир, сірко, ішов ви і заграв з тими псами вухо-вухо, а ваш Рябко відстав аж на цілу версту. Відстав, бо правський управляючий тут його батого. За діло, бо усі собаки за лисицею більш біжать, а ваш барана тріпати став. Неправда, голубчику, я оберуся. Завершимо розмову. Дари, тому що усім завадно дивитися на чужу собаку. І ви, добродій, тому не без гріха. Як тільки побачите, чийсь собака кращий за вашого сірка, так ви ж тут того і тому подібне. Я все пам'ятаю. І я все пам'ятаю. Та що ж ви пам'ятаєте? Так у мене серце-биття. Серце. Хлопчисько, свистун. Серце-биття, яке ви мислили? Вам тільки мічі, на мічі, сидіти на дереванні забиття, не лисить травити серцебиття. І то правда, з вашим серцебиттям тільки в хаті лежати, а не сідні болтатися. До речі, ви ж на полювання їздите тільки за тим, щоб сперечатися, а чужим собакам заважати і таке інше. Ми завершимо цей спір, ви зовсім не мисливець. А ваш чоловік мисливець був? Та він на полювання тільки для того і їздив, щоб до графа підблизуватися та інтриги плести. Інтриганти. Що ви сказали? Низько, нечесно, гидко. А ви у своїй ключниці під каблуком. А ви стара криса. Та усім відомо, що ви пили вашого свого покійного чоловіка. Хлопчисько, серце, плече, голову вдарило, нога відділа. Ой, плече відірвалось. Де моє плече? Ой, води, лікаря. Ой, дурно. Падаю, ой, вмираю, здається. Мені повітря бракує. Та яке ви мислили? Ви на мені сидіти не вмієте. Мамо, що з ним? Ой, Івана Васильовича бракує. Івана Васильовича. Гірший. Кращий. Гірший. Кращий. Гірший.